Сьогодні влада Татарстану скаржиться на те, що щось там у них вибухає. Наскільки я розумію, на підприємствах, де виробляють іранські дрони або їх аналоги, це тисячі кілометрів, так від українського кордону, приблизно півтори, півтори, півтори навіть мені здається, так да? і гур. Ну гур про це офіційно. Я не бачила, щоб вони щось говорили, але в медіа благополучно зливають цю інформацію, що українська українська розвідка бере на себе відповідальність, стоїть за цими вибухами. Я зараз не те, щоб хочу конкретно про ці вибухи говорити, бо ми можливо не військові експерти, а але... ми не маємо достойної інформації. І ми не маємо інформації, вибух, але. але ми можемо простежити чітку тенденцію, що Україна усе сміливіше завдає удари по російських цілях. Минулого тижня і позаминулого тижня ми спостерігали за атаками по російських НПЗ, нині виробництва дронів. А і на тлі цього всього, в мене просте питання: як ви думаєте, як на це дивляться американські партнери? Бо була там така інформація в медіа, що вони нібито незадоволені. Знову-таки, ми не можемо точно знати, як вони на це реально дивляться, але вони, поза всяким сумнівом, будуть публічно і умовно, непублічно висловлювати своє незадоволення, тому що в них є концепція, що вони не беруть участь. У цьому конфлікті, що вони не хочуть ескалації. Якщо вони не хочуть ескалації, то вони мають демонструвати, що Україна в будь-якому разі вирішує питання ударів по території Російської Федерації по суверенній підкреслі території Російської Федерації самостійно. Це абсолютно логічно, якщо ви з самого початку підтримуєтеся такої політичної позиції. При цьому абсолютно очевидно, що жодна держава, враховуючи там суверенітет України, не може заборонити українському військовому командуванню ухвалювати рішення по Ударах по цілях на території Російської Федерації, якщо це відбувається за допомогою української зброї. До речі, на Заході теж про це говорять: так ми можемо бути задоволені, ми можемо бути незадоволені, але це вони вирішують, що робити із своїми безпілотниками, де їх застосовувати. Взагалі, погодиться, що є в ситуації російсько-української війни певна шизофренія в усіх напрямках, так. про яку я вже неодноразово говорив. Ось перший прояв шизофренії це коли говорить, що в принципі не може бути ударів по суверенній території Російської Федерації. Тобто, ми, немовби, всі визнаємо, що Російська Федерація має суверенітет на територію колишнього Радянського Союзу. От вона може на території колишніх Радянських Республік робити все, що завгодно. Ну, що це ж мов би, і не зовсім суверенна держава. Вона може оголошувати спеціальну воєнну операцію на території України, захищаючи від уряду України. Населення самої України це ж не була спецоперація, щоб захистити, скажімо, населення Білгородської чи Курської області. Ні, це була операція, щоб захистити населення Донбасу умовно. А зараз мова йде про те, що треба захистити населення Запоріжжя чи Херсонської області від України. І ми так сприймаємо. Ну, звичайно, Російська Федерація може це робити. А 2008 року Російська Федерація захищала. Людей Грузії. південні Осетії ага. і в Абхазії. і теж це теж частина Грузії теж говорили, але ж це громадяни Російської Федерації, але ж ви роздали їм свої паспорти. Зараз теж ті ж самі претензії ми чуємо з боку Росії по відношенню до Молдови. Ми не будемо не звертати уваги, говорять російські чиновники, на те, що відбувається в Придністрові, адже там живуть наші громадяни. А можна дізнатися, як вони стали вашими, вашими громадянами? Таким чином, будь-яка інша колишня республіка може запропонувати свої паспорти? Громадянам інших е е країн, які знаходяться по сусідству, до речі, багато людей, які живуть у Придністрові, включаючи президента і міністра закордонних справ цієї самопроголошеної республіки, до речі, міністр закордонних справ Ігнатів, оголошений в розшук Служби безпеки України, є українськими громадянами, То що Україна теж має захищати інтереси своїх громадян на чужих територіях. Але ми де-факто це сприймаємо. І тоді, якщо вважається, що по Україні можна... Що в Україну можна війська водити, що в Україні можна ракетні удари здійснювати, а Україна не може на території Російської Федерації? Це шизофренія номер 1 Шизофренія номер два західна зброя, західні держави кажуть, ви можете нашою зброєю бити по окупованих Росією територіях, але не можна ні в якому разі бити по, по суверенній території Росії. Але перепрошую, але це з чиєго погляду? З точки зору Російської Федерації її конституційного права. Крим, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька область це така сама територія Росії, як Брянська, Курська чи Білгородська. Ну я думаю, що західні партнери мають на увазі те, що говорить міжнародне. Те, право. Те, що вони дотримуються міжнародного права, але ж вони не хочуть вступати в конфлікт не з міжнародним правом, а з Росією. З Росією, яка вважає цю територію своєю. Вони ж не з ООН воюють, а з Росією. І це таке теж цікаве питання. Чи ми розділяємо території, які Росія окупувала, і території, які є її з точки зору міжнародного права, але для самої Росії це удари по її території. Це другий друга рівень шизофренії. Третій рівень шизофренії – це звісно російський рівень шизофренії. А там що? Росія вважає всю цю територію своєю. І весь час говорить, що якщо будуть якісь загрози її території, вона буде здійснювати адекватні заходи От населення Білгородської області. Ми не дамо його отак от ображати. Ми будемо відповідати адекватно. Ми, ви навіть собі не уявляєте, говорить Путін, що ми ще можемо зробити, коли ви будете обстрілювати Так Вони Білгород... просто лишили призволяще це нещасне білгородське на населення. Але ж ми населення. говоримо про риторику. Так. А чому, коли по Криму стріляють у Донецькій чи по Луганській області, там якісь військові об'єкти знищують? Чи по Херсонській росіяни цього не говорять? От є якийсь удар серйозний по, скажімо, там об'єкту в Криму, по Севастополю. Ну, тому що це визнати, що ми не можемо захистити Крим. Ні, це визнати фактично для них це російська територія другого сорту. Вони б теж могли говорити, що от Україна б'є по нашій території. Вони ж раніше це говорили до 2022 року. Де ви були 8 років? Коли обстрілювали Донбас, який не був частиною території Росії тоді. А тепер, коли йдуть удари по території Донецької чи Луганської областей, росіяни на це реагують інакше, ніж по території Білгородської. Це третій рівень шизофренії. Є ще четвертий? Четвертий рівень шизофренії, він існує в тому, що ми весь час шукаємо і на Заході, і в Україні. Де-то той момент, коли Росія зрозуміє беззмістовність всіх цих своїх намагань і все ж таки прийде до ідеї справедливих перемовин. В 2022 році це була лінія кордонів умовних на 24 лютого 2022 року лінія зіткнення. Ось якщо російські війська відійдуть до лінії зіткнення. То ми зможемо почати перемовини з Росією. Потім це були кордони 1991 року, коли можна починати перемовини з Росією. Тепер в останніх інтерв'ю Володимира Зеленська це знову лінія 24 лютого 2022 року, після чого Володимир Путін буде готовий на перемовини. І ми весь час чекаємо якихось таких моментів. А насправді ми маємо тут дійти до ударів по єлабузі. Це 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 якась особлива економічна зона, так в Татарстані Так. насправді це і є відповідь на питання, коли Росія зможе піти на перемовини. Це і є формула Росія зможе піти на перемовини по закінченню війни, тоді, коли в неї не буде вистачати ресурсів для її продовження. Ну от і нинішні удари по по, по, по єлабись єлабух. Єлабуга, єлабуга, от. це історичне. Це місто, місто, місто так. в Татарстані, Нет. так де розташовані оці виробництва дронів. Але знаєте, от ви згадували там заяви Володимира Зеленського. В одному зі своїх останніх інтерв'ю він в принципі визнав, що у Вашингтоні не дуже позитивно поставилися до того, що Україна завдає ударів по російській території. Я вважаю, що ну звісно в Україні немає вибору. Це досить несправедливо. Мабуть, і зброю їй надавати і умови, якісь висувати, що бийте туди чи не бийте туди. Але чи може так статися, як ви думаєте, що Україну просто поставлять перед фактом вибором там, або ви припиняєте оці свої удари по НПЗ і по дронових виробництвах, або ми там гальмуємо з допомогою? Може ось в такий кут зайти. ця співпраця? Знову таки, Паторі, Ви занадто серйозно ставитеся до заяв політики? Те, що говорить президент України в інтерв'ю, те, що може бути в реальній політиці, це абсолютно бути інші реальність. Знову таки, якщо союзники не хочуть визнавати е, того, що вони... Спокійно ставляться до ударів України по російській території, то, президент, то президент України теж має синхронізувати свою заяву з цього приводу з союзниками. Це ж елементарно. Тобто, президент України говорить з американським журналістом. Він знає, що Білий дім публічно, фактично. Чи не публічно, говорить про те, що вони не схвалюють удари по російській території, і що він має відповісти американському журналісту на це питання? Ой, та перестаньте. Та президент Байден, тільки за що ми били по американській території, це він просто такий вигляд робить. Звичайно, президент України буде говорити те, що говорять американські політики. Це знову таки до реальної політики, те, що говоряться в публічному просторі журналістам, ніколи не має ніякого реального відношення в ще... таких питань. А що в реальній політиці в реальній політиці мають тільки реальні справи значення? Ну реальні справи, дивіться, Знаєте, британської я... допомоги це... немає до сих пір. Це При... реальні справи, це реальна справа, звичайно, але там білий дім шукає якісь можливості. Палата представників щось обговорює. Це реальні справи. Є удари по російській території, це реальна справа. Якщо не буде ударів в по російській території, значить ми будемо знати, що Україна змушена була піти на якісь компроміси з союзниками, але тільки якщо цих ударів не буде, вони ж є. Ми ж з вами, ну це є слухайте, сприймайте політика, або це там президент Зеленський, або якийсь інший президент, як як кримінального злочинця. Це як? Ну, якщо ви от ви слідчі, ви розслідуєте кримінальну справу. Вам не цікаво, що говорить людина у вас на допиті, тому що вона буде говорити те, що буде відповідати загальній лінії її поведінці, і те, що має і в суді чи там адвокат цієї людини, буду вам говорити, послужити виправданням. А не засадами для якогось суворого вироку. Тому ви маєте дивитися на те, що реально було зроблено. Пограбований якийсь об'єкт, винесено якісь, я не знаю, там, товари. Оце ну, реальність. А те, що людина вам говорить, що вона просто проходила через цей об'єкт, там була пожежа, і вона хотіла врятувати ці, ці товари, це її повідомлення. Рівно так і тут. Україна б'є по об'єктах в Росії. Це абсолютно конкретний і, факт. і поки вона це робить, значить ні на які е, ні на які компроміси Україна не пішла. Або не було ніяких умов, Або щоб вона пішла, ніяких... от в цьому проблема, <с> і росіяни це прекрасно розуміють. До речі, теж не треба. Росіяни рівно так це і оцінюють. Вони їх не цікавить, те, що президент України говорить у своїх інтерв'ю. Їх цікавить, чи потрапив дрон до якогось підприємства, чи не потрапив. Вони прекрасно усвідомлюють, що це скоординована лінія і дуже добре. Зрозуміла вас, тому що набагато гірше було б інше, якщо президент Зеленський би говорив, що союзники абсолютно не проти українських ударів по території Росії, а ударів би не було. Так що теж могло бути. Е, могло бути все, що завгодно ну... насправді. Ще одна тема: кадрові ротації в офісі президента. Це внутрішня політична тема. Ми зараз ще до Придністров'я дійдемо, яке ви згадували на початку, бо там невдовзі з'явиться новий український посол. Але я почну з кадрових ротацій. Найбільші, мабуть, за час повномасштабного посол з'явиться в Молдові на Придністровському Молдові. Звісно, Молдова Молдові. <laughs> так, так, так. так в Молдові. я і якраз говорили дипломати і політологи, з якими я спілкувалася, що якраз виклики стоять в тому числі і в Придністров'ї, так і посол в Молдові теж має на це звертати увагу. Але я почну з кадрових ротацій в офісі президента. Ну, дивіться, що виходить? Що якомога більше людей, вже які колись з 95-го кварталу прийшли в урядовий з Володимиром Зеленським, тепер покидають урядовий квартал. Там Сергій Шефір втратив свою посаду, два заступники Єрмака, які ще там були з часів Богдана і ще раніше. І багато політологів, з якими я говорила, вони кажуть, що в такий спосіб свій вплив посилює Андрій Єрмак. Інші кажуть, ну куди вже. Посилювати вже і так вплив дуже великий. Що ви думаєте про ці кадрові ротації? Чи в принципі важливі вони на цьому всьому тлі? Я можу сказати, що це нещасні політологи, нещасні політологи? Ну, звичайно. тому так. що я собі не уявляю, що колись в осяжному минулому. Якісь політологи обговорювали питання з, з е, відставки якихось клерків з офісу президента з адміністрації президента. Офіс президента має досить потужний зараз вплив. Ну зрозуміло, що він має вплив, тому що у нас так сформована система влади. Але Но насправді нет. ми ніколи з вами в житті не знали. Прізвищ якихось заступників керівника адміністрації президента ніколи за жодного президентства. Жодний заступник був невідомий. Практично були якісь люди, які самі по собі були впливовими людьми. Так вони може і зараз є впливовими, такі як Андрій Портнов. Які були там заступниками очільника адміністрації, і їх прізвища були відомі не тому, що вони займали цю посаду, тому що вони контролювали тому що вони певну... ще щось робили. Звичайно, певну систему. Там Портнов мав і, може, має. Ми ж знову таки ми ж не знаємо, що реально відбувається навколо влади. На жаль, вплив на судову систему. Він тому був відомий, а не тому, що він займав певну посаду. Чи там в часи Леоніда Кучми були люди, які там займали різні посади? В його адміністрації, але їхній вплив був пов'язаний з їхнім політичним впливом, чи в часи Віктора Ющенка, розумієте, не мали великого значення, що там Олександр Тріцяков був першим помічником президента, а Петро Порошенко був секретарем Ради національної безпеки і оборони. Здається, він таку посаду займав. Це просто був їхній особистий вплив у їхніх стосунках з президентом, і тому ми їх знали. Але хто там очолював? Не очолював адміністрацію, а хто там був заступником керівника адміністрації, знали тільки вузькі спеціалісти, навіть не політологи. Тому сама, саме обговорення цього питання, воно, мені, мені здається, дуже смішним. Ми маємо звідомлювати просту річ: з 2019 року влада формально в формально парламентсько-президентської республіці зосереджена в руках однієї людини. Це режим одноосібної влади, тому що і парламенти, як і уряд, вони фактично з 2019 року, як інституції деградують. Звичайно, коли влада зосереджена в руках однієї людини, це відбулося навіть не внаслідок узурпації влади, а внаслідок голосування на президентських і парламентських виборах, коли президент отримав по суті констійну у Верховній Раді. Звичайно, в такій ситуації посилюється вплив найближчого оточення голови держави, навіть не має значення. Які посади хто займає? Там умовно кажучи, Ігор Коломойський ніколи не займав ніяких посад, але було очевидно, що на першому етапі президентства Зеленського його вплив був більший, ніж всіх чиновників офісу президента? Зараз ми навіть не знаємо цього. Тому що Коломойський якось прибраний з публічної площини, Він не в СІЗО, нібито. Ми... чи Ні. до чи досі? Я не впевнений. Ну я не бачила про про його там, ну, треба подивитися. Так. Мені здається, що там щось говорили про стан його здоров'я. Треба уважно подивитися, що з ним взагалі відбувається. Але знову таки, ми не знаємо. Більшість того, що відбувається в навколо Володимира Зеленського, це утаємничено. З, знову таки, не з війни з 19-го року. От ви говорите про відставку Сергія Шефіра. Ну Сергій Шефір ніколи не був штатним першим помічником президента. Він був поза штатом. І зараз е, означає його відставка з цієї посади, що він втратив якісь особисті стосунки з, з Зеленським. Ну, Він вже сказав, що він залишається в команді президента. Ну, Він залишається в команді. президента. Що це означає, ми не знаємо. Знову таки, в реж в режимі такої утаємниченої одноосібної влади дуже важко щось аналізувати, тому що насправді тільки Володимир Зеленський один знає, у кого який вплив. Безумовно, що. В ситуації деградації законодавчої і виконавчої влади, що продовжується, вплив очільника офісу президента посилюється як вплив того чиновника, який фактично від імені президента здійснює безпосередньо керівництво країни. Це модель фаворитизму, яка завжди існує в такій системі одноосібної влади. Чи є цікаво, які люди займають після цього якісь посади? Там нищені немає, тому що вони в принципі ні на що не впливають, вони ніяких рішень не ухвалюють. Ну, де де деяких, хвалюється... деяких заступників Єрмака вважають дуже впливовими: типу як Олег Татарова або Ростислав Шурма кожен ну, курує свій не ну, так, все таки, підміняють ці... собою уряд, можливо, уряд можливо, окремих. але не очільника держави. В будь-якому будь разі, треба зрозуміти. Просту річ: жодне рішення в нашій країні, жодне. Від зовнішньополітичних рішень до рішень там по а, а, якихось фінансових. В, там на якийсь там кінематограф чи на якісь там телевізійні канали. Марафон. Марафони Зараз жодне говоримо. рішення не ухвалюється без президента країни. Всі рішення, які є важливими і чи які вважаються важливими цією командою ухвалюються на рівні однієї особи. Повторюю, це класичний режим одноосібної влади. А... І знову-таки, за великим рахунком, навіть не можна сказати, що це якась провина. З 19 по 22 рік це були наслідки електоральних рішень українського народу на ну, український народ, в принципі, пішов на створення такого режиму, як в інших країнах, так буває, часто а які на, на сході нашої краї... від нашої країни. А в 2022 році це ще було. Пов'язаний з війною, це військовий стан, це надзвичайна ситуація, яка може продовжуватися ще довгі роки. Ми маємо навчитися жити в країні з такою абсолютно конкретно сформованою системою одноосібної влади. Тобто, не треба шукати якихось прихованих сенсів і смислів в цій кадровій ротації. Звичайно, це взагалі Можливо... не має ніякого значення в нашій країні. Існує одна єдина кадрова ротація, яка має бути здійснена після закінчення воєнних дій. Це президентські вибори і вибори в парламенту. Ну, парламентські також. Так. Е, я все-таки тоді про ще одну кадрову ротацію, бо я вже про неї Гадувала Олексія Данілова, який тривалий час був секретарем РНБО. Його відправляють послом до Молдови. Як ви думаєте, а що стоїть за цим рішенням? Це такий жест вдячності, подяки за вірну службу. Чи можливо справді Данілов має певні навички, скіли і може відповідати тим викликам, які стоять в Молдові перед Україною, в тому числі В системі одноосібної влади? Дипломатична служба сприймається як найкращий вихід для того, щоб людина з одного боку не, не відчувала себе ображеною. ображеною, а з іншого боку, що вона не знаходилася близько до центру ухвалення рішень і не могла впливати на цей центр ухвалення рішень, використовуючи свої старі зв'язки і можливості. Так що в і з... такою локацією стає посольство, і такою локацією звичайно стає посольство. Але жнок ж як деградує законодавча влада, як деградує уряд, так деградує дипломатична служба. Режим одноосіб. Влади, це завжди деградація. Це не треба навіть сумніватися. Це просто такі політичні закони. Їх не може змінити ніхто, ні ми з вами, ні Володимир Зеленський. Якщо є режим де, де одноосібної влади, система управління державою деградує, і тут нічого не поробиш. Це так, так тому, тому і потрібні вибори, розумієте? Чому взагалі в демократії вигадали вибори, щоб запобігти деградації? І чому Росія зацікавлена в тому, щоб війна в Україні продовжувалася якнайдовше, щоб сприяти цій деградації управління у нас, тому що в них деградація управління давно вже відбулася. Якщо б не було деградації управління в Росії, російські війська давно вже були під ужгородом. Це те, що ж треба розуміти. Вони б абсолютно інакше себе поводили. Але якби, це... якби там не було деградації, то вони б краще воювали чи що я не можна. Якщо б не звичайно, вони б краще. Ну, воювали. Я думаю, що якби там не було деградації, можливо, Росія б в принципі не почала історія не те буває імперіалістична держава, в якій функціонує система там влади і агр... в агресивній державі. Ви знову таки плутаєте цінності і апарат управління може бути більш ефективний апарат управління, але це таке можливо дійсно не було б нападу на Україну. Вони взагалі розуміли, що вони можуть отримати. Політичний вплив на нашу країну без війни це таке. Це можна довго обговорювати, але в будь-якому разі ми маємо розуміти, що те, що ми змогли вистояти ці два роки, це ще й наслідок деградації російської влади, коли всі рішення приймаються в одній голові, коли Путін отримує інформацію з одного джерела, фактично, так як ми говоримо там про. Андрія Єрмака. Ми, знову таки, це може бути міфологізація постаті. Так в Росії говорить про Миколу Патрашова. Це ж єдине джерело, єдина людина, з якою Путін <кхи> спілкується безпосередньо. До речі, хто голова адміністрації президента Росії? кирієнко Заступник. Угу. <кхи> А голова, він якийсь геть невідомий мені здається, ну, Антон Вайна. От я так я Вайна. хотіла сказати, але я взагалі ніколи... Це впливова людина. Це впливова, впливова людина так як у нас було як у нас можна вважати впливом якогось татаро, умовно. Але ж ви бачите, значить, як говорять росіяни, ні, не міста красить чоловіка, а чоловік місто. Значить, питання не в посаді. Патрушев це відповідник Данілова, але вплив Патрушева на російські політичні процеси. Перевищує вплив Данілова на українські в десятки, якщо не в сотні разів. Патрушев – це і є той умовний рішельєврос в сучасній системі російської влади. А у нас такою таким аналогом його очільник офісу, а не секретар ради національної безпеки і оборони. От вам і відповідь в одноосібній владі ти можеш людину призначити ким завгодно, але вона буде виконувати інші невластиві тобто, функції. То чекайте, це ознака деградації того, що Данілова в Молдову відправили. Ну він же все таки має якісь навички. Ну не є... дипломатичні, там ну Це я політичне ну... призначення, звісно. Ніхто ну я ж не ну добре. Ну ми нічого не говоримо. Політик може бути послом. Невідомо, як йому буде цим реально спробувати впоратися. У нас є ж е е посол у Швейцарії, колишня генеральний прокурор е України. У нас є посол у Словенії. Колишній, колишній начальник міністром міністр оборони, міністр оборони так, України так так і ну, тобто, ну це така традиція. Я так просто розумію. Колишній розробив. міністр стратегічних галузей промисловості в Китаї, але він професійний дипломат. Так, це теж правда. Ну, от, ну знову таки можна ще згадувати і згадувати. Але ви правда кажете, що посол в Китаї, він став послом після того, як він пішов з уряду. Ну і провалив трішки свою роботу в уряді. Якщо ну, за оцінками так, за оцінками фахівців, які спостерігали за його роботу. Ми ж не знаємо знову таки якими критеріями керуватися. А всі інші, яких призначили, вони провалили чи не провалили? Ну, є як -то? ще сексологиня в Болгарії. Ну, вона не була міністром і нічого не могла провадити. Нічого не знаємо. Є якийсь журналісти писали про її зв'язок з ринком Калінка чи Малінка в Чернівцях, чи щось таке там. Так, ну, що, Добре, так. Калінка, Малінка це <рислов> ну, Калинка та ягода, як, як вони те співають. Ми не будемо співати цих неболгарських народних пісень okay. в нашій програмі. Але в будь-якому разі треба чітко це зрозуміти. Звичайно, питання про те, хто має очолювати в цій ситуації посольство в Республіці Молдова. Професійний дипломат чи професійний політик це відкрите питання. Однак, ми маємо зрозуміти просту річ: якщо в принципі ми говоримо про те, що Олексій Данілов втратив свою посаду у зв'язку з там з певними внутрішніми конфліктами в оточенні президента. То очевидно, якщо як очільник дипломатичного представництва, він навряд чи зможе впливати на рішення офісу стосовно стосунку Але... України з Молдовою, і Молда і керівники самої Молдови будуть обережні у стосунках з послом, якого вони будуть вважати, так би мовити, людиною, що загубила свій вплив на київському рівні. Але ви там на початку розповідали про те, як Росія поширює свій вплив через Придністров'я на Молдову. Можливо, людина, яка там кілька років останніх протистояла російській агресії, ну на певному там безпековому рівні, так? і, і протидіяла російським агентам в Україні, може бути ефективною в Молдові. Це знову таки залежить від того, які задачі є у посольства. У України і Молдови зараз чимало там, спільних стратегічних цілей. Це абсолютно очевидна річ. Як буде відповідати уявленню про ці цілі робота посла, ми це побачимо знову таки як по рівню впливу. Ну... Якщо, якщо ви вважаєте, що Данілова спрямували до Республіки Молдова, тому що в нього такий серйозний вплив, такі близькі стосунки з очільником держави, то тоді ви маєте собі відповісти на питання, чому ж ви тоді зняли з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони? У вас є відповідь? Звичайно, в мене є відповідь. Я Вважаю, що всі люди, які втрачають свої посади і стають очільниками дипломатичних представництв, їх пропонують на ці посади, вони втрачають певний рівень стосунків з очільником держави. До речі, ми забули про найбільше гучне призначення, яке ще не відбулося. В... Залужного в Лондон, Залужного, але так, ще й так. залужний в Лондон не поїхав, скоро буде місяць, як він не посол. І ну як оголосили, і не призначили. Ну і подивимося, як швидко Даніло в принципі. А скільки я розумію, іде. з колишнього каундж зараз вчиться в, в відповідному в дипломатичній eh, якісь... За закладі, так щоб на момент свої, своєї роботи в Лондоні відповідати от якась ну, рівню, Не рівню, я б сказав, стандарт саме дипломатичної роботи. Це ж таки різна робота у військах і. В... Так, посольстві. Даніло, в тепер теж можливо піде вчитися? півчитися. Ну, я не знаю. Ну знову таки, коли людина працює в апараті президента, по суті, в офісі, це одна робота. Коли людина працює в, в у, військо. у військо, це інша, це інша. робота. Це... Абсолютно очевидна для мене річ. Ну знову таки, може, може, і також в Радянському Союзі партійних працівників, які мали переходити на дипломатичну роботу, їх, як правило, відправляли до дипломатичної академії. Чи вони там вчилися? І от яскравий приклад такої видатної дипломатки в лапках. Це Валентина Матвієнка. Вона була партійна комсомольської діячки. Потім її послали на дипломатичну дипломатичної академії. І вона після цього там поїхала вже послом в різні країни. Ну так там така була традиція. Хто вона зараз там голова, Ради Федерації, tai, голова та, Ради Федерації. Уродженка України. Я не помиляюся. Уродженка України, Ось так. так але з іншого боку, членів політбюро. ЦК КПРС вищих радянських керівників, які втрачали О, це. Хороший приклад були члени політбюро, серйозні керівники. Секторі ЦК партії вони втрачали вплив, програвали боротьбу за владу. От, прекрасний щоб закінчити всю цю розмову про Данілова, про Венедіктову, про Залужного, про кого завгодно. Програвали боротьбу за владу. Їх же не розстрілювали в брежнівські часи, як в Сталінські. Їх відправляли послами, От, коли... це, це була альтернатива, вибачте, розстрілу. Ну, це була альтернатива Яка поведінки альтернатива? радянської системи. От я пам'ятаю, що члена Політбюро ЦК Компартії радянського союзу Дмитра Полянського, він був дуже сильний апаратник, боровся за владу. Його спочатку призначили міністром сільського господарства. Як ви знаєте, це в будь-якій країні призначення розстрільне тому що це сільського господарства завжди проблеми від радянського союзу до сучасної Польщі. Ну і потім, коли він кілька років там посидів, і вже втратив. Вплив? Його послали в Японію. Ну, і таких прикладів чимало. І такі посли, вони коли втрачали свої посади, вони кудись при... націлалися. Найбільш цікавим було призначення В'ячеслава Молотова, колишнього голови Рад Наркома Радянського Союзу і міністра закордонних справ сталінських часів. Він втратив вплив в 1957 році. І куди його послали? Я не знаю. Послом до Монголії. Ага. Ну, так, щоб остаточно показати, що ти взагалі перестав бути серйозною людиною. Людина, яка була другою людиною в Радянському Союзі, це навіть не можна порівняти з впливом Андрія Єрмака в Україні, стала послом в улан баторі не в Вашингтоні. Ну, от вам теж хороший приклад. Я лише сподіваюся, що люди, які в Україні впроваджують цю державну політику, вони не надихались цими історіями, про які ви щойно розповіли. Ні, вони не просто радянські. Вони діють за цією ага. самою логікою. Їм не потрібно надихатися. Вони з тої самої, якщо хочете, цивілізаційної шухляди, в якій знаходилися Молотов, Полянський я не знаю там Арістов, посол в Радянського Союзу в Польщі. Тут багато можу прізвищ зараз можу весь ефір присвятити колишнім очільникам радянської держави, коли б, які стали, стали послами Капто Олександр Семенович, секретар ЦК Компартії України по ідеології. посол на Кубі. Я просто не зможу з вами сперечатися з цих знаннях. І, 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 і ці люди, які виросли, фактично в, тому, в, в тій самій атмосфері. Ми ж бачимо, що на багатьох територіях сучасної України, після навіть проголошення незалежності, час ніби зупинився. І виховували молодих людей в радянському стилі, тим більше вони там їздили там Москви, грали там у цій команді клубу веселих і кмітливих. тобто продовжували це радянське життя в нерадянський час. Ну і вони діють логічно, політично, так як політбюро ЦК КПРС. В нас є ще одна тема, яку я хотіла з вами обговорити. Ярослав Юрчишин, голова комітету свободи слова. Верховній Раді сказав, що якщо марафон себе не виправдає, не відновить довіру і не перезавантажиться, то можливо телевізійний марафон, то можливо його до кінця року слід прикрити. Я от зацитую: з єдиним марафоном так само падає, починає падати довіра до влади, і це цілком резонно, тому що ми оголосили, що єдиний марафон це офіційне джерело, це рупор влади. Якщо падає довіра до рупора, падає довіра і до того, хто цей рупор тримає. Як ви гадаєте, чи зважить? Ця українська влада прикрити єдиний марафон і чи є в ньому ще якийсь сенс? Бо з одного боку, війна і має бути єдина інформаційна політика з іншого боку, єдиний марафон справді перетворився винятково. Ну там за винятком може слотів суспільного на рупор влади. Що за перетворився? Він був задуманий як рупор влади в день, коли його почали здійснювати. Ну туди просто не пускають ні представників опозиції, ні навіть мені розповідали Ганна Гобко, наприклад, та представниця громадянського зараз суспільства. Вона каже, що її на марафон не кличуть. Вона там персона нонґрант ну, і таких о... дуже багато. Ну звичайно, тому що за навіть наші колеги говорять, що є білис спи... пта. там є білий список, список чорний список. список та. ну, знову таки, але це нормальний атрибут режиму одноосібної влади. Якщо є режим односібної влади, має бути один канал про неконтрольований, але, але оця одноосібна людина, вона ж не платить за марафон. За марафон платимо всі ми з вами. Це він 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 робиться на гроші українських платників податків. А як податків? по вашому це відбувається? Звичайно, платники податки оплачують режим односібної влади. Наша квімів буде працювати не дуже. Ну ви ж розумієте, що ми можемо там тепло ставитися до Ярослава, але його політичний вплив дорівнює впливу структури, в якій він знаходиться, тобто впливу українського парламенту, тобто нулю. Ну, це така реальність. Причому Ярослав ще й представляє фракцію, яка не є з точки зору оцього самого, цієї самої системи одноосібної влади 100% лояльно. Хоча зараз і слуги народу не є 100% лояльно, хто буде прислухатися до цієї людини? За великим рахунком, знову таки. Ми ж знаємо, що посада керівника комітету по свободі слова має бути зарезервована за опозицію. Так, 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 не Настир... але, але з точки зору погляду нині влади, опозиція має бути така більш така, з якою можна домовитись не Шуфрич раніше. Не страшуфрич. Я так. думаю, що коли цей комітет віддали в умовах конституційної більшості слуг народу, по суті, людям з ОПЗЖ, Це вже продемонструвало ставлення влади до свободи слова. Ну, такий звичайний такий я сказав, жест, щоб у нас не було сумнівів. Ну і потім ви знаєте, що коли не страшувща довелося використати в інших цілях, тому от його політичну активність, коли він себе проявив інакше. З точки зору влади, то знову таки призначення відбулося за цією самою, я думаю, формулою. не для Ярослава. Але а сам для влади. факт, що Ярослав про це сигналізує, ну, артикулює, що Про це чують на заході, це чують посли, які дуже часто люблять ну, ну, там... Звичайно, так, так на заході про те, що марафон в, вичерпав себе, говорять вже ріки публічно чи півтора. Я це чув від послів різних. Не країн. завжди публічно. Ну, однозначно, може, я плутую публічні і не публічні Менш, заняви, так, так, але так. я публічно теж чув це. Угу. От, в непублічних контактах це говориться абсолютно чітко. Але з точки зору влади, марафон повністю себе виправдовує не тим, що владі в цьому марафоні довіряють і не довіряються, а в тому, що марафон перекриває собою публічний простір і створює певну модель взаємодії, коли людина, яка є представником великого бізнесу, Має або відмовитися від інформаційного впливу, не брати в цьому участь. Це оцей закон про олігархів ви зараз наводите. як Ні, приклад? Ні, я маю на увазі те, що в марафоні ці є олігархічний канал. так, так. так, я ж про це. Тобто працяю. олігархи діляться на дві категорії, на три. Одна категорія умовних там, людей, які пішли на це. Це така картельно-політична оборудка з влади. Це Коломойський, це Льовочкін з Фірташем, Пінчук? Пінчук. Є і ще одна категорія а, людей, як, в якій одна людина знаходиться це Рінат Ахметов, який просто сказав: я в такій ситуації просто не буду мати нічого спільного з телебаченням. Я не буду принижуватися цією картельною оборудкою, але я і не буду робити самостійно своє телевізійне мовлення. Це позиція. Знаєте, позиція самоповаги до певної міри. Що я не такий, як Коломойський пінчук? Вибачте, ви мене не за туди не затягнете. Хай в мене краще взагалі нічого не буде, але і сваритися з вами я не буду. Ну але на уламках України телеканалу теж там ви, виник інший телеканал, це, який бере таки, участь не... у марафоні. Ну так. невідомо наскільки сам лінати Ахметов є, це, так, є так. патроном mm -hmm. цієї так. історії. Знову так принаймні прямим патроном, точно так, вже не є так, так, не так, асоціюється. Це ну, це я просто скажу, що ми можемо так ділити. І є ще категорії бізнесменів, які продовжують наполягати чи політиків там, що в них може бути власна участь в інформаційному процесі. Ці люди, звичайно, не є небажаними для влади. Вони теж є серед великих бізнесменів. Ми. Ми знаємо навіть хто. От. І оце три категорії. Але ця, ця третя категорія, вона ж поза марафоном. І, і канали, які пов'язуються з цими людьми, вони абсолютно в позазаконний спосіб, до речі, свого часу були вилучені з цифрового мовлення. Це канали, які там належать Петру Порошенку, і також Еспресо, де ну, так. в принципі теж доволі ну, належить частково. Представнику європейської солідарності Кості, ну, більша частина належить Костянтину Жува інвестором, пов'язаним з Костянтином Живака. Навіть не, не самому Костянтину Живага, до речі, але до Костянтина Живага теж є претензія. Да, в, в до певної міри не знаю, пов'язані саме з цим чи не з цим. Ну в будь-якому разі, так що тут є абсолютно чітка, чіткий орієнтир. То звичайно, владі вигідно цей марафон зазберігати, тому що він закриває інформаційний простір. Хай, хай не буде до нього довіри, але він не дозволить. От просто як знаєте, як така клумба, щоб ви посадили ще якісь ще якусь квітку. Хай ці квітки всі зав'яли, але не можна тут більше нічого вирощувати. Тобто, за жодних обставин вони не відмовляться від марафону. Ні, не відмовляться від марафону. Єдине, що тоді, коли вони переконаються в тому, що інша зброя вже спрацювала, ага. розумієте? Це анонімні телеграм-канали, адже переважна більшість українців, куди вона тікає від марафону, і це владі теж абсолютно. На руку. Вона тікає в анонімні неверифіковані телеграм-канали, тому я вам розповім, як це буде. Марафон буде залишатися пол, повністю втратить вплив. Більшість людей буде отримувати новини з неверифікованих телеграм-каналів. Влада буде вважати, що вона цей процес контролює, і в цей момент Росія, яка насправді контролює цей інструмент, запустить якісь такі інформаційні процеси, які стануть для влади руйнівними під час війни. Вже і, запускає. І вже запускає. І, і фактично ми з вами, всі, не влада. Це питання не про Володимира Зеленського, не про е, його оточення. Ми всі опинимося на інформаційних руїнах. Це відбудеться, це знаєте, як з терактом в Москві. Це не уникнений процес. Його тут нічого не можна змінити. Нам з вами просто треба бути мобілізованими, щоб в момент, коли ця е, не, не діяти так, як діяли російські спецслужби, коли їх попередили, щоб коли ця бомба розірветься, вона обов'язково розірветься, щоб ми мали можливості її протистояти, тому що не держава тоді змушена буде на своїх плечах виносити всю цю катастрофу. А ми з вами, як люди, які займаються незалежною журналістикою, все буде залежати не від Зеленського, не від анонімних телеграм-каналів, не від цього цього жаху, який зараз є в інформаційному просторі, буде все залежати від нас з вами. Ми Маємо пообіцяти нашим глядачам і слухачам, що ми впораємося з цим завданням. Ми їх захистимо, і ми зробимо все можливе, щоб інформація була чесною і об'єктивною. Дякую, Віталій. Це